Одну людину після зіткнення довелося визволяти рятувальникам. Вони розпиляли салон автобуса, аби дістатися до чоловіка. Загалом до медиків за допомогою звернулося понад 10 людей, переважно із забоями та ранами. Трьох потерпілих шпиталізували у 8-му міську клінічну лікарню. Однак більшість пасажирів горе маршрутки згодом відпустили додому. Чому автобус з пасажирами протаранив вантажівку, зараз з'ясовують правоохоронці. В нашу лікарню доставили на 3 пацієнтів. Двох з яких на рівні травмпункту допомоги скеровано на амбулаторне лікування, одну людину госпіталізовано в нейрохірургічній 8-й лікарні.